За право зватися кращими у Харкові змагалися юні футболісти. У командних матчах взяли участь близько 120 юних спортсменів. Усі отримали кубки та медалі, а також пам'ятні подарунки. Подробиці в сюжеті. У Харкові пройшов дитячий футбольний турнір. У командних матчах взяли участь близько 120 юних спортсменів. Владу Рубану 10 років. Його команда посіла перше місце у своїй віковій категорії. Я очень горжусь своей командой, и что они все так держались до последнего, и мы вырвали это первое место. Усі команди, які взяли участь у турнірі, отримали кубки та медалі, а також пам'ятні подарунки. Юні спортсмени поділилися своїми враженнями про гру. Было очень сложно, мы старались всеми силами, пытались занять первое место, но не получилось. Было тяжело обороняться с этим, с восьмым номером. Хорошо владеть мячом и хорошо видеть поле. Підтримати юних футболістів прийшли вболівальники. Переважно це батьки та рідні спортсменів. Ребенку нравится заниматься. Более-менее получается на данном этапе. Все хорошо. Спасибо організаторам за этот турнир. Ребенок рад, доволен. Ну, я, соответственно, тоже. Організатори турніру переконані, підтримувати юних спортсменів важливо, як і допомагати їм на початку спортивної кар'єри. Сьогодні участвували 10-11-летні ребята, юні футболісти. Я считаю, что это, естественно, важно для них, потому что одно дело – это тренировки, тренировочный опыт, но соревновательный опыт – это совсем другое. То есть это сплочает команду, это добавляет такого азарта, ажиотажа. Так они готовятся к дальнейшей профессиональной карьере. Футбольний турнір планують зробити щорічним, кажуть організатори. В майбутньому збираються збільшити кількість команд-учасників. Олена Вероковська, Макс Артамонов, «Вечірні новини».